Одесу нас представляє Оля Квасніцька, а Харків – Таня Бідняк, а не Ківалов і Добкін. От вони мають бути в парламенті, і вони мають представляти українську Одесу і український Харків. Ці люди, які сьогодні зі мною є, я їм довіряю, тому що вони найкращі. Спитайте, будь ласка, Олю Квасніцьку, хто в Одесі найбільше має проблеми з мером. Тобто Труханов її боїться, тому що вона єдина в Одесі, має сміливість говорити йому правду, бореться за історичну спадщину, не дає будувати незаконні забудови. Мама 4 дітей, науковець, 50 наукових праць. Оце є наша самопоміч в Одесі. Я хочу окремо представити Таню Бідняк. Я пригадую, коли я в 2015 році перший раз приїхав на передову до наших хлопців з 80-ки, вона тоді була разом зі мною. Так от, всі солдати і офіцери, коли бачили її, зразу посміхалися. Я думаю, що ці солдати, багато з них не знали, як звати міністра оборони, керівника Генерального штабу, а Таню знали всі, тому що вона пройшла всю війну як мама, як волонтер. Ну, правда, її там звали не як Таня, а звали як Борман, такий вона має позивний.